Юрій Пасічник в юності під час ДТП втратив ногу, але не здався і погодився на протез. Саме його виготовили і встановили на Черкаському протезному цеху. За 40 років, безумовно, прогрес йшов вперед, безумовно, мінялися типи протезів, починавши із кожаних. Зараз це, відповідно, сучасний протез, який має всі необхідні деталі, які тільки можуть бути у нас в Україні. Незважаючи на те, що мені 64 роки, я веду активний спосіб життя, практично нічому себе не обмежую. Я трішки займаюся спортом, якщо так можна сказати. От моє любиме місце відпочинок – це Карпати, там безумовно гори. І безумовно протез себе зарекомендував найкращим чином. Двічі на рік Юрій приходить до цеху для того, аби протез змазали і провели технічне обслуговування. Проте, окрім Юрія, сюди приходять різні люди, які мають ампутацію кінцівок, захворювання хребта та суглобів, а також діти з діагнозом ДЦП та деформацією стоп. Зараз протези виготовляються по новим технологіям. Це набагато простіше їх складати, і має значення тільки виготовлення куксоприймача, тому що він виготовляється по гіпсовому зліпку. А так вузли, колінні механізми, стопи – це все ми закупаємо або за кордоном, або є і наші вітчизняні ці матеріали. Гіпсовий зліпок спочатку виробляється, потім це все відливається. Робляться посадочні гнізда, це вже відлита гіпсова модель, готова для виготовлення куксоприймача. Процес встановлення протезу механік та лікар розпочинають із примірки, регулювання, потім допомагають освоїти рухи кінцівкою встановленим протезом. Після цього кожен пацієнт знаходиться під їхнім наглядом, аби спостерігати за роботою протезу. Пацієнти цього цеху зазначають, що лікарі, механіки та інші працівники постійно вдосконалюють свої вміння для того, аби протези працювали краще, а люди не відчували дискомфорту. Семінари в нас постійно проводяться, і на даний час Міністерство соціальної політики нам направив такий лист, в якому ми розглядаємо питання щодо проведення наукових конференцій, нових технологій щодо виготовлення та виготовлення протезів, ну і таке інше. Ми приймаємо, як правило, ми завжди приймаємо участь, виїжджаємо в місто Київ, в місто Харків, посилаємо своїх працівників і отримуємо, мінімся досвідом, отримуємо необхідну інформацію.